Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі. Ну, ось і дожили ми, і мали ми останню п'ятницю листопада, коли традиційно святкуємо свято долі. Ой, доля, доля, матінка наша красная, будь для нас прекрасная. В останню п'ятницю листопада, ото, себто ту п'ятницю, що була, відзначаємо традиційно свято долі. Доля може бути різною, може бути привітною, радісною, щасливою, а може і по-інакшому. Від чого це залежить? Є такий народний переказ. Притча. Було собі два брати. Один бідний, а один багатий. Одного разу вийшов бідний брат на поле багатого і бачить. Ходить по полі якась жінка, збирає колоски і кладе по підкопи. Він підійшов до тієї жінки і питає її: ти хто така? А вона йому відповідає: я доля твого брата. А той її питає: а де ж моя доля? І відповідає вона йому: воно лежить під копою, спить. І тоді той бідний питає, що ж їй зробити, щоб і вона була така проворна, як ти. А та йому й каже: ось я тебе навчу. Ти підкрадься потихенько, схопи її за коси і бий. Та приказуй: оце тобі лиха доля за лінощі. Оце тобі за те, що мене вже злидні через тебе обсіли, каже доля багата. І послухав бідний брат цієї ради і пішов ловити свою долю. Підкрався, простягнув руку і хотів було схопити за коси, а вона верть та втекла. Бігав бідний за своєю долею, бігав, і, звісно, не піймав. І бідував далі. Бідував і на долю свою скинув. Бо як то кажуть, чого бідний, бо дурний, а чого дурний, бо бідний. Якщо своя макітра не варить, то й шука, на кого перекинути відповідальність за життя своє. А якщо варить, то сам дума, що і як має робити, що йому щастя приносить. І як вчить нас древня віра наша, як старі люди кажуть, коли йде людина своєю стезею по життю своєму. Якщо на місці своєму є і виконує призначення своє у житті своєму, у роді народі своєму, то тоді усі предки стоять за плечми людини тієї, захищаючи її і допомагаючи. Та й весь всесвіт, якщо людина йде стезею покликання свого, допомагає такій людині і уберігає її. І не може ніхто зайняти місце цієї людини, бо це її місце. І весь всесвіт спротивиться такому. І найтемні сили стануть відстоювати це. Бо якщо хто хоче зайняти чиєсь місце, то позаважати покликання виконувати хоче комусь. І тоді попадає відразу, сучасною мовою, якщо говорити, під юрисдикцію темних сил, під розпорядження темних сил. І вони з радістю приймаються за справу свою, винагороджуючи його за його кривду, винагороджуючи то в лапках. Кривду зробив, то й кривду йому роблять. Тобто найтемні сили тоді роблять те, що йде во благо світлим силам. Йде во благо тій людині, яка виконує призначення. Получається, що вони охороняють, що і темні сили навіть охороняють ту людину, яка йде шляхом свого призначення, виконує своє покликання своєї душі і робить те, що душа просить для роду народу свого, для землі своєї, для себе. Тож і доля до людей праведних проявляє себе як матінка рідна і лагідна. Ниті світлі і гарні у життя наше вплітає, долю щасливою, радісною і багатою нам
вистилає. Та якщо хто забува настанови предків своїх, прадавнє відання роду свого і почина жити не по правді, не виконує покликання свого, не йде стезею призначення свого, і замість користі роду народу своєму приносить лихо і кривду, біду чинить, краде щось, обманює, хабарі там бере, щось там розпилює, то до того доля повертається спиною своєю. Своєю іншою стороною повертається до того. Сестрою своєю проявляється. Недолею чорною, котра з діточками своїми злиднями лихими приходить до людини. І злидні ті, такі сотворіння темні є, що безлад творять і від лихого забаву свою бать. Навколо людини починають проблеми і негаразди всякі творити. Починаючи з дріб'язку, як то поламана техніка, забита каналізація чи зірваний кран, і до хвороби ведуть. Та насправді усі ці кривди штуркають людину і заставляють уважно подумати над тим, що не робить та людина для виконання покликання свого. Що не робить для радості душі своєї, чому від стезі своєї відійшла. Заставляють звернути зі стезі кривдної до правди і світла, повернутися на стезю життя свого. Тож, аби тут чути добре долю матінку, аби доля матінка була поблажлива до нас і допомагала нам, підказувала нам йти стезею своєю, допомагала, ми і звертаємося до богині нашої рідної, славимо її і прислуховуємося до неї. Тож робимо святкове славлення сьогодні з почитанням долі матінки, з духовною практикою, вплітання нитій світлих у долю свою, у життя своє. Аби життя наше світле є, яко молоко, солодке є, яко мед стало, і багате є, яко маслом умаслене. Аби народ наш силу свою розкрив, знання свої прадавні згадав, суть свою, призначення своє почав гідно виконувати, усе людство за собою ведуче. Як то говорять перекази древні вовхівські, і як підтверджують знову ж таки індійські брахмани джйотіші. З чого бачимо, що так воно і є. Отож, слава долі! Слава рідним богам! Доля, матінко, молодрико життєва наша, і ти годуєш, оберігаєш рід наш, твориш з доньками нитку буття нашого. Тож прийди, ниті світлі в долі нашій вплети, життя щасливе, праведне, радісне і багате нам сотвори, аби життя наше стало світле, як молоко, солодке, як мед, і багате, як маслом умаслене, бо ми, усвідомивши покликання своє, зібралися тут в ім'я Твоє. Слава долі матінці, слава! Слава! Слава долі!